Україна побореться за Олімпійські ігри 2022 року. Сьогодні ми подали заявку на право проведення 24-х зимових ігор у Львові. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр Олександр Вілкул. За інформацією Міжнародного олімпійського комітету, відбір міст-кандидатів пройде у липні наступного року. А остаточного господаря Олімпіади 2022 назвуть 31 липня 2015-го на сесії МОКу у Малайзії. Нині на право провести Олімпіаду 2022 року претендують Казахстан, Швеція, Норвегія, Китай, спільно Польща та Словаччина.